Вітаю, шановні абітурієнти! У минулому відео ми розповідали вам про те, що таке ЄВІ та ЄФВВ, які є до них вимоги та які їх особливості. У цьому відео ми зупинимося на основних моментах вступної кампанії для здобуття освітнього ступеня магістр. Як зазначалося в минулому відео, ЄВІ з цього року є обов'язковим на вступ для будь-якої спеціальності, ЄФВВ – лише для спеціальності право. Цього року можна використовувати результати ЄВІ минулого року або цього року, а результати ЄФВВ – лише 2021 року. Для того, щоб вступити на освітній ступінь магістр, вам треба буде зробити декілька кроків. Найперше – це пройти реєстрацію для складення ЄВІ та ЄФВВ. Реєстрація цього року триватиме з 11 травня та завершиться 3 червня. Щоб успішно зареєструватися, дійте за наступним алгоритмом. Перше – зберіть пакет реєстраційних документів. Як правило, до нього входять заява-анкета, документ, що посвідчує особу, реєстраційний номер облікової картки платника податків, фото 3х4 та документ про здобутий раніше освітній ступінь, якщо він у вас вже є. Другий – надішліть ці документи на електронну пошту факультету чи інституту, куди збираєтеся у майбутньому вступати. І третє – отримайте електронну копію вашої реєстраційної картки учасника ЄВІ та ЄФВВ. Після отриманої сканованої копії, будь ласка, перевірте правильність внесених всіх даних та якщо ви знайдете якісь помилки, зверніться до приймальної комісії. Оригінал екзаменаційного листка ви зможете особисто отримати в приймальній комісії, або якщо ви зазначали про це в анкеті при реєстрації, вам можуть надіслати його поштою. Інформація про пункт тестування, зміну, дата, час та проведення іспиту буде зазначено в запрошенні перепустці, яке з'явиться в вашому особистому електронному кабінеті учасника ЄВІ та ЄФВВ до 16 червня. ЄВІ відбудеться 30 червня, ЄФВВ відбудеться 2 липня. Результати ЄВІ та ЄФВВ з'являться в ваших особистих електронних кабінетах до 13 липня. Другий важливий етап для вступу на освітній ступінь магістр – це подача електронної заяви. Для цього вам необхідно буде зареєструвати ваш особистий електронний кабінет вступника. Реєстрація цих кабінетів розпочинається з 1 липня. Ви реєструєте свій електронний кабінет, завантажуєте туди всі необхідні документи та вносите свої контактні дані. З 15 липня вам стане доступною опція подачі електронної заяви. Завершується прийом електронних заяв 23 липня. З 19 по 30 липня відбуваються фахові вступні випробування в університеті. Для осіб, які вже мають диплом магістра чи спеціаліста, не обов'язковим є складення єдиного вступного іспиту, і вони можуть складати іноземну мову в університеті, до якого будуть вступати, у ці ж самі строки, тобто з 19 по 30 липня. Рекомендація за державним замовленням буде опублікована до 2 серпня. Виконання вимог для зарахування за державним замовленням, тобто подання оригіналів документів, має відбутися до 7 серпня. Зарахування за державним замовленням відбуватиметься до 12 серпня. Зарахування за контрактом відбудеться до кінця вересня. З детальною інформацією з питань вступу ви можете ознайомитися на нашому сайті, на сторінці приймальної комісії у мережі Facebook або у нашому телеграм-каналі. Крім того, ви можете написати нам на електронну пошту або зателефонувати. Всі необхідні посилання та контакти будуть розміщені внизу під цим відео.